Січень став болючим для ігрової індустрії. Одразу після свят прокотилася хвиля звільнень, що залишила без роботи тисячі причетних до розробки відеоігор людей, що не могло не лишити сліду в наших серцях. Та час несеться вперед, ми віримо, що всі ці талановиті люди зможуть знайти собі нову роботу в найкоротші терміни, а поки хочемо поділитися з вами новинками ігрового лютого. Лютий відкриватиме ремейк легендарної Persona 3, який вражатиме спільноту не лише суттєво перепрацьованою технічною складовою, а й покращенням в ігровому процесі. Усі модельки і оточення перемалювали, перенісши на новий рушій, кадрову частоту збільшили та ще й додали підтримку екранів з більшою роздільною здатністю. Та насправді, ймовірно, найприємнішими покращеннями для фанів стануть появи озвучки для всіх соціальних взаємодій та нові інтеракції. Тож навіть якщо ви за роки встигли пройти Persona 3 не раз у різних варіантах, то знайдете у грі чимало нового. Щоправда, варто зауважити, що творці вирішили не переносити в релоад додатковий контент з версії Persona 3 Fest та Portable, і поки не ясно, чи робитимуть це після релізу. У всякому разі, більше дізнаємося уже 2 лютого, коли вийде проєкт. Довгих 8 років Rocksteady провели за творчими експериментами, які того ж таки 2 лютого приведуть нас до першої новинки студії з часів Batman Arkham Knight. Та з оглядки на вже показані шматки Suicide Squad Kill the Justice League, очікування публіки можна назвати в кращому випадку прохолодними. Здавалося б, нова гра студії за франшизою DC має стати хоч і ігросервісом, але й сильним сюжетним ядром та кампанією майже на 20 годин. Втім, в динаміці гра поки виглядає прісно, а коли вмикають користувацький інтерфейс, то незвиклі до гри у ММО-користувачі взагалі починають цвіти від кількості інформації на екрані, не вкликає довіри, і те, що жодне видання не отримало до релізної рев'ю копії гри для написання матеріалу. Та давайте не будемо загадувати наперед і просто поглянемо, чи не стане Suicide Squad Kill the Justice League актом самогубства для репутації студії. Дочасний доступ видався у неї не сильно вдалим, тому сподіваюсь, хоча б починять до релізу. Рідко яка франшиза наважується на настільки різкий стрибок між частинами, як це хоче провернути Helldivers. Коли перша частина серії була порівняно невеликим інді-проектом з простим візуалом, камерою зверху і низкою власних ідей, а друга вирішила рости одразу у всьому невідомо куди. Helldivers 2 стане масивним онлайн-проектом, що передбачатиме гру в командах з 3 осіб. Група висаджуватиметься на довільні планети галактики та наполегливо нестиме колоніальні переконання Землі в маси. На противагу оригіналу, цього разу проект буде з камерою від 3-ї особи і в яскравіших деталях показуватиме процес шматування інопланетної нечисті і це й усе. Ця порівняно масштабна кооперативна космічна стрілянка вийде вже 8 лютого і одразу спробує затягти вас у свої тенета. Та чи вдасться їй? Новий проект Dontnod розповість історію закоханої пари досвідчених борців з духами Антеа та Реда, життя яких отримає неочікуваний поворот. Унаслідок нещасного випадку, Антеа помре та повернеться до Реда у формі духа, яких ті роками знищували. Тож решту історії ми спостерігатимемо за боротьбою почуттів та обов'язку на землях, забарвленої містикою та магією Північної Америки. Banishers Ghost of New Eden обіцяє бути незвично великим для студії проєктом, що місцями буде масштабнішим за вампур та даватиме гравцям набагато більший простір для експериментів через переплетення магічних здібностей з грубою силою. Тож чи вдасться Dontnod приборкати такий масштаб, ми зможемо роздивитися вже 13 лютого. Втім, будьте обачні, адже видавцем цього проєкту є Focus Interactive. Чи знали ви, що World of Warcraft досі живий? Мало того, українська спільнота в ньому стрімко розвивається. За останні роки чимало людей перейшло на європейські сервери, де стрімко почали розвивати українські гільдії. Особливе місце серед них посідає гільдія Array, де завжди підтримують та зрозуміють. Гільдія, що закохує своєю атмосферою та гарним почуттям гумору. Тут ви зможете відпочити від буденності, знайти нових друзів та відчути смак пригод. Якщо вас зацікавило, переходьте до них в Discord. Усі посилання традиційно в описі. Пройшло якихось півроку з моменту неочікуваного анонсу ремастерів оригінальної трилогії Tomb Raider, якось вони вже на нашому порозі. Ще й за дату релізу вибрали День закоханих, аби гравці вчергове згадали, чий саме постер висів у них в кімнаті у ті далекі часи. Змін обмаль. Але на те вони і ремастери. Значною мірою весь сенс перевипуску в тому, аби оновити графічну складову проєктів до порівняно сучасного рівня та зробити можливим знайомство з ними без зайвої мороки на сучасних платформах. Приємним бонусом іде присутність текстової української локалізації та невисокий цінник, який спростить рішення про вибір подарунку на 14 лютого. Nintendo теж вирішила не відставати і продовжують дивувати своїх фанів ремейками класики та решту спільноти тим, наскільки легко їм вдається продавати, здавалося б, призабуті ігри минулого вдруге, а то й втретє, а то й вчетверте.
Так, у лютому на Switch потрапить оновлена версія Mario vs. Donkey Kong, яка втім буде не стільки оновленою, скільки розширеною. Проект несподівано матиме майже втричі більше рівнів головоломок, які окрім іншого передбачатимуть локальний кооператив. Тож якщо ви шукали чим зайнятися з рідними холодними лютневими вечорами після роботи, ймовірно це ваш вибір. Лише дочекайтеся 16 лютого. Не всі довгобуди проходять спокійно, і Skull & Bones яскравий тому приклад. Гру лише офіційно стільки разів переносили, перезапускали та переосмислювали, що спільнота вже якось махнула рукою і вирішила, ну випускайте вже, буде що буде, скільки тягнути. Від оригінальної задумки зробити з напрацювання Assassin's Creed 4 Black Flag окрему гру про піратство та кораблики залишилися лише сеттингові елементи. Зараз Skull & Bones нагадує велике порівняно пусте ММО з кулеметними боями кораблів, грайндом ресурсів та завданнями формату «Піди принеси». І воно місцями навіть не зле, але відсутність пропрацьованої сюжетної гілки під час закритих тестувань залишало геть без мотивації пізнавати проект глибше. Як воно буде на релізі і чи вдасться творцям з Ubisoft підчепити на гачок гравців, дізнаємося того ж таки 16 лютого. Last Epo – це перший проект студії Eleven Hearth Game, що провів довгих 5 років у дочасному доступі. За цей тривалий період гра суттєво виросла, обросла фанатською базою та контентом. Уже зараз цей діаблоїд хизується 15 класами, понад сотнею доступних дерев розвитку і гігантським новим світом для дослідження. Ну і звісно піджартовує, що попри закінченість своєї історії залишає безмежний простір для реграбельності без жодних натяків на pay-to-win модель. Зануритися у релізну версію проекту можна буде на ПК уже 21 лютого. А якщо ви раптом забули, то я вам напам'ятаю. Play.ua разом із фондом «Повернись живим» збирає на гнів пречистий. Це комплекс для наших снайперів, що дозволить їм розвідувати та нищити цілі на відстані 2000 метрів. Кидати свої гривні можна прямо на банку за QR-кодом, посилання буде продубльоване в описі під цим відео. Новий проект від творців популярного виживастика The Forest спільнота очікувала давно. Його то відкладали, то відмовчувалися, що щось роблять, розкажуть потім. Аж ось рік тому у дочасний доступ Steam вийшла Sons of the Forest і вже в такому форматі завоювала прихильність спільноти, яка з захопленням стежила за її розвитком. Час і в повноцінний реліз 22 лютого. У основі тут уже звична всім система виживання, але вона тут приправлена необхідністю протистояти і демонам, і мінливості погоди, що зумовлена зміною пір року. Тож гостріть свої стріли і вирушайте у мандрівку лісами. Повністю перезібрана на Unreal Engine 5 історія двох братів з Brothers: A Tale of Two Sons чаруватиме вас уже 28 лютого. Чогось кардинально нового від проекту очікувати не слід, адже це виключно візуально покращений реліз під нові платформи. Основним нововведенням версії стане можливість нарешті пройти її удвох, адже оригінальний проект, хоч і потребував розв'язання загадок двома братами водночас, все ж був побудований довкола того, що один гравець керуватиме обома. Закриватиме січень друга частина ремейку Final Fantasy VII Rebirth. Майже 4 роки минуло з виходу першого шматочка історії, який прямо показав фанатам готовність творців змінювати історію легендарного оригіналу. І з того часу всі як на голках в очікуванні можливості подивитися, що ж там буде далі. Особисто я хочу покататися на Чокобо, а все інше то таке вторинне. Готовий пробачити навіть чергову порцію побічних завдань у формі «Знайди 5 котів під парканом». Хоча вже могли би постаратися трішки. На крайняк попросили б допомоги у ChatGPT. Самим не вдається. Тож, чи справді у розробці Rebirth був задіяний штучний інтелект, та чи вийшло з цього щось путнє, дізнаємося вже 29 лютого. А поки ви дивитесь на список прекрасних і доволі реальних людей, які підтримують нас на Buy Me a Coffee та Ютубі, я переведу подих і нагадаю вам, що там може бути і ваше ім'я. Крім хвильки великих релізів, лютий приготував для нас ще й плеяду меншеньких. Відкриватиме перелік музично-чарівна Metroidvania Ultros, що вийде на ПК та консолі PlayStation 13 лютого. Вслід за нею Biomutant вкотре спробує зрелізитися на Switch 14 лютого. Оновлені під можливості PS5 версії The Legend of Heroes, Trails of Cold Steel 3 та 4 доберуться до гравців 16 числа, а ось виходу King Arthur Knight's Tale для консолей чинного покоління доведеться зачекати аж до 22 лютого. Того ж таки дня вийде чарівна історія мандрівки Pacific Drive, яка втім буде не тільки чарівливою, а ще й небезпечною. Ну а завершить парад меншеньких релізів ремастер якоюсь мірою легендарний Star Wars Dark Force, що вийде 28 лютого на геть усі актуальні платформи. Над відео працювали Владислав Папідоха та Володимир Бортюк. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, завдяки ним ми змогли зробити цей ролик, а ви його подивитеся. Посилання на збір для снайперів від нас та «Повернись живим» будуть в коментарях та описі під цим відео.